Починаємо останню тематичну панель нашої школи. Та, і так було помовно, що її буде завершувати Ярослав Грицак, тому що мені видається, що його розуміння, його позиція історії і, зокрема, процесу декомунізації є тією, яка дозволить вам збалансувати вчорашній і сьогоднішній день. І я дуже прошу, аби ви були активними, Ярослав готовий відповідати на усі запитання. Ми починаємо з його вступної частини, а потім ваші питання. Дуже дякую. Добре, що мені це здається. Я щойно зрозумів, що я побачив лиця, яких я давно вже не бачив. Студентів, випускників, можу вас прямо бачити. Живе в здорових населих, деяких навіть бородатих, це приємно. Борода є мови добре тобто, вважаю. Казав Чехов, що людина без бороди. Ні, Чехов, не так, що. Знаєте, це мужчина без бороди, це саме що жінка з бородою. Дивіться, я історик. Що більше я маю віцю бути добрим істориком. Колись Норман Девіс Кулдарно сказав, що добрий історик має сповідатися весь час. Бо тільки поганий історик дає, що він вільний від всяких обмежень суб'єктивності. Добрий історик за означенням суб'єктивний, він розуміє суб'єктивність і признається. Я є суб'єктивний. От я хочу всі суб'єктивність признатися, мені не подобається те, що Ольга Петрович. Щоб ви зрозуміли зразу, і тут ви будете бачити мій суб'єктивність, вже признаюся до цього, знаєте. Тому часом я до нього можу бути залізким, ніж те, що я буду казати, що він заслуговує, але ви розумієте, мені, тому скажемо, коли я пишу критику документації, також пишу, бачиш про свою Петрович, не заводить. Що можна заносити далеко. Але це мова. Мова, знаєте, інтелектуальної такої гри, такого всі іншого життя. Я прислав тексти, і моя, ви, напевно, читали ці тексти, може, прочитати, але це дуже проста. Я вважаю, що це не та документація. Я вважаю, що документація потрібна. Вважаю, що документація потрібна, але вона мови математики, вона є потрібна, але недостатньо. Бо я боюся, що ця документація буде поверховою, не поверховою кінчиться, і радше вона є загрозою, що вона стане символом нашої перемоги, а нашої поразки. І дозвольте, що я свій виступ обмежу до дуже одної короткої тези, якщо мене ця теза вийде. Я люблю, знаєте, такі схеми чи карти, які називають дуже умовно, це люблю смішно. Карта, яка пояснює все, схема, яка пояснює все. Так от, я сьогодні говорю, схема, яка пояснює все. Я б це залишу, це варто мати. Це результат дослідження групи українських російських деморфів. Звертаю увагу, українських російських деморфів задовго до українсько-російської війни. От. Вони оцінили, взяли всю доступну демографію і зробили, так знаєте, 20 століття в демографічному аспекті, тривалість життя в Україні протягом всього 20 століття, від 900 року до 2006 року. Очевидно, окремо для жінок і для окремо чоловіків, бо, знаєте, біологічно жінки живуть довше, на 4-5 років. Це завжди правило є. На щастя чи на щастя, не знаю, як воно є. От. І тут є дві колонки. Синя колонка – це Україна, окремо для мужчин, окремо для жінок. Червона колонка – це Західна Європа. І дивіться, що є. Прошу? Червона – Західна Європа. Тому можна різницю між Україною і Західною Європою. Перше кидається завжди в очі, тут побачите, що майже нема такого року марту десятиліття за новинком, коли тривалість життя України не була б набагато коротша від тривалості Західної Європи. Єдиний виняток – це 60 років. 60 років – єдиним десятиліттям, коли ця тривалість життя з'єдналася, і це разом його одну тезу дає. Насправді, коли стригують за Радянським судом, стригають 60 роками. Це були найбільш спокійні, найбільш забезпечені, найбільш цікаві роки, цікаві музиці, мистецтво в кіні, такі всі інші. З тим ностальгії, настільки багато людей. Є люди, які зараз мають 60-70 років, 60 років не були дуже важливі, бо це були в молодості, юності, формальні роки, і справді вони ностальгують за тим. І це завжди таке, ностальгують не за чимось абстрактним, не за 30-ми роками. Собі за тим, ви знаєте, 60-ми роками. Як це відомо в цьому анекдоті, коли питають бабці, коли було найкраще за старі, чому бо молода була і спина не боліла, так? Але, в принципі, те саме. Тому що це було найбільш традиційно, оце символ є. За ринком 7 років, різниця дуже велика, різниця постійно є. І дивіться, дві найбільші різниці. Коли ця різниця досягає вже майже колосального рівня. Це 42 рік,
що очевидно, так? Війна, Голокост. Тільки кажу, що набагато інших поняття, так? Голод, голод східних, міста Сідофріни, і там вже нацистам, і, ну, розумієте щось, так? Різні конфлікти, але війна особливо рік. Але найбільш цікаво в цій схемі, що насправді найменше тривалість життя України не було особливо року, особливо це, а в 35-му році. Подивіться, бачите? Для чоловіків 11,3, для жінок 14,8. Я не знаю, чи вас не дивує. Ну, це голод, розуміли, так? Ну, це російсько-українське дослідження. Що не дивуєте, чи не звертаєте увагу? Це рік, коли не було війни. Це мирне століття. Насправді, навіть перша війна, коли тут бачите, не пройшла таких втрат Україні, як друга і голод. Тобто це є теза, яку говорять декілька російських істориків, з них повторюють українські історики. Перша сказала одна жінка, зараз перед прізвищем, можна гадати, хто це сказала, що це специфіка радянської історії полягає в тому, що навіть в мирні роки мешканці Радянського Союзу мали такі, так сказати, рішення, розумієте, так? Набагато більше. Як? Не знаю, це рішення по-українськи. Ну, розумієте? Нестача. Мало набагато гірше життя. Навіть в мирні роки мешканці Радянського Союзу мали набагато більш небезпечні роки, ніж мешканці Західної Європи на часи Другої світової війни. І це завжди передає специфіку Східної Європи, і це передає специфіку комунізму в Східній Європі. Оце вона до іншої тези, яку, мабуть, знаєте. Теза, яка вже ключова, це теза Яна Гросса, відомого нам. Той відомий за книжкою про Єдбаку, про сусідів, але в нього протимала інша книжка, вважаю, більш важлива книжка для нас, про революцію з-за кордону, про радянізацію, сектизацію Західної України, Західної Білорусі в 1941 році. Він має там висновок дуже важливий. І висновок, власне, говорить про породу комунізму. Він каже, що основою комунізму є велика розтратність людського матеріалу. Він не може без цього жити. Розумієте? Тобто я не вдаюся більш якихось моральних оцінок, екологічних оцінок, розумієте, що це так? Але от оце, щоб ви розуміли. Розтратність людського матеріалу є в основі самого комунізму. Не соціалізму, не соціал-демократія, власне, комунізму, тому, яку ми мали в Радянському Союзі. Звідси можна вийти вже різними способами, але я головним зробив те, що я хотів сказати, щоб ви зрозуміли, настільки комунізм радянський, чи та форма, яка є, яка в них своєрідна цивілізація, можна сказати. Яка, ну, можна взяти ще не з Китаєм, якщо продовжити, так. Але найрадше можна порівнювати навіть з країнами так званого комуністичного табору, там Польщі, чи Словаччини, чи інші, які цього немає. Чому тривалість життя для мене таке важливо? Бо тривалість життя вважається одним з найкращих економічних показників. Тривалість життя вважається одним з найкращих економічних показників. Очевидно, дуже часто вживають голові продукти на душу населення, які теж багато промовляє. Але вважається, що найбільш ефективним це тривалість життя, тому що її неможливо підробити, майже тяжко не підробити. Суспільство, яке є бідне, за означенням, тобто є одна кореляція. Чим бідніше суспільство, тим коротше тривалість життя. Чим багатше суспільство, тим довше тривалість життя. Є схема, яка не принципа, це вже інша схема. Скоро це чисто показано, можете це набрати. Набрати на гуглі, прокуглити, бачите прекрасні схеми за 12, 14, 15 рік, це покажуть чітко. Тобто моя друга теза є в зв'язку з тим, ну, чи теж прийняти, що з одного боку комісь був розтратний людського матеріалу, основна, з другого комісь був завжди пов'язаний з бідністю. Характер бідності мінявся. Тому що я питав, що в часи це була абсолютна бідність, коли дійсно не було що їсти, обігнутися, а бідніше відносна бідність. Коли чулося, що громадян Радянського Союзу вже набагато бідніше, ніж, скажімо, італієць, іспанець, американець чи навіть сусідній Польщі. В тому сенсі. Це була відносна ця бідність. Але бідність є одна з умов комунізму. І з другого боку, це кореляція, це не причина наступ. А з другого боку є те, що, я би так коротко сказав, комунізм – це марксизм для бідних. Тому
що той марксизм, який був не комуністичний, він каже, це демократичний, от, він успішно прожився і створив, власне, цю повільну Європу, Європу соціальну, ми дуже добре знаємо, от, який значно міри забезпечив це економічне чудо 60-х, 70-х, 70-х років. От, і кінчаючи, може бути, те звіє, бо те, що ми говоримо про Україну сучасну, про розвиток, і буде розуміти логіку, чому я такої відразу через це. Бо ми знаєте, напевно, ми працювали дуже на стратегію розвитку України. Несторівська група, я працював в групі Порошенко, коли Порошенко йшов на вибори, замовляв цю стратегію, він йшов на вибори, думаючи про 20-й рік, не про 15-й, тому що після Янукович ситуація була така погана, що нема сенсу чувати, навіть йти на вибори. Виявилося, що історія обставини були сильніші, але ідея дуже проста була, тому що ми зійшлися, це була група людей, які працювали тим, що у статичним заданням України є вийти так звану територію sustainable development, сталого розвитку. Ну, це те, що має ось переважно Європа і діти, можна кажучи. Це не означає, що нема кризи, нема воїн, але співвідношення добрих років до поганих років стане поза 3 до 1. Тільки деякі країни мають це співвідношення. І вони показують цей стабільний розвиток протягом останніх 200 років, за останні 50 років до цих країн доєдналися азіатські тигри. Тепер питання, чи до них можна доєднатися, скажімо, країни, які були комуністичні після 89-го року, впав комунізм, можна кажучи, Польща, Естонія, виглядає, що не може цю повторити цю схему. Щоб перейти на траєкторію стабільного розвитку, сталого розвитку, треба робити політично-економічні реформи, війти так званий режим відкритого доступу. Ширша теза, про це можна говорити, може це питання буде. Тобто економіка не барон Мюнхгаузен, вона сама себе люди не може. Економіка лікується політичними реформами, в першу чергу, забезпечена за непередовості. І це, власне, полягає, як на мене, найбільше виклик боротьби з комунізмом. Боротьба з комунізмом має, власне, перейти на цю траєкторію, тому що комунізм всюди, без винятку, був великим тормозом. Економічним, цивілізаційним, ну, оце я просто показую, тому можна менше показувати, один з прикладів цього. От, тому подолання комунізму, яке має глибоке історичне коріння, яке навіть на Америці останні 80-ті коріння на Америці 77 років, набагато глибші, що теж треба окремо говорити. Тому єдиний спосіб, чи найбільш євий спосіб, скажімо так, комунізм можна лікувати різним способом, наявніше дуже складне, так? Так само як корупція. Одного способу немає в нього, тобто різні способи. Але треба завжди стратегія політика, що ти вибираєш те, що є найбільш радикальне, що є найбільш важливе. І для нас найбільш важливі радикальні це політичні і економічні реформи. Навіть політичні реформи, ніж економічні реформи. Що робить декомунізація, нас створює ілюзію, що історію можна було подолати, лікуючи історичну пам'ять. Ми теж, оце мені страшно. Тому що історія лікується не пам'яттю, а політичними реформами. І моя остання теза, про що я там вже писав, я боюся. Що чим більше у нас не будуть йти політичні реформи, тим більше у нас буде йти престижну пам'ять. Так це було за Ющенка. Тому що історична пам'ять, вона дуже емоційна, легко йдеться на мобілізацію і все інше. Це добрий дим, який пускають на бородочі, коли треба замаскувати брак якихось великих постів. Тобто це якби така дуже мій короткий виступ, не знаю, чи маю закінчити, але може закінчити прийде під час нашої розмови. Все, на цьому скінчимо. Ми проходимо питання, ваше питання відповідь. Знімайте ваші руки. Доброго дня, Роман, місто Полтава. Мене Ярослав Сергій, будь ласка. Ви говорили, що закінчується вже епоха оцих всіх ізмів, що на зміну ізму має щось прийти. Вам прийшлися якісь думки? Це дискусія, за нас дискутують, немає поки що якісь. Єдине, що кажуть, що це має бути якась квазірелігійна річ. Але забув, що сказати, як буду сказати, хочу спробувати поздоровити зі смертю цього Кастро. Тому що вважаю, що його смерть не скінчиться комунізм, як епоха. Тобто, розумієте, ми, напевно, перше, нарешті ми можемо бути про комунізм спокійно, тому що, знаєте, як це кажуть, з совами нерви вилітають сутінки. Тобто ми тоді починаємо сенсовно говорити про якісь речі, коли нарешті закінчується. Я думаю, що один з таких великих символів, це власне смерть Кастро, це те, що далі, що цей період вже скінчився, все. Навряд чи ми бачимо ще якусь країну, де би
Але не буде та символічність. Північна Корея не буде мати символу. Тому що Північна Корея ніколи не давала, надії. Кастро давав надії. Але Кастро – це абсолютно так само приклад того, що в уявленні молодого покоління він повністю таблоїдизований, перетворений на мем. Тому що от дуже багато людей постять в Фейсбуку фотку Кастро зі словами «Блін, класний чувак, про нього є пісня». Танку на Майдані Конго, ми чули, у нього велика борода і так далі. Тобто ці люди, скоріш за все, навіть ніколи не чули про те, що, власне, зробив Кастро з Кубою. Але це, власне, проблема, не то, що проблема, це ознака комунізму. Комунізм має завжди харизматичну прізвище. Або не хворі харизматику. Тому що навіть віддані нам вінчають, чи Кастро, чи Кивари. Тому вони добре продають цьому наказуючу, але, знаєте, це, ну, це про щось інше. Я просто вважаю, що нарешті прийшов час серйозно говорити про комунізм. Навіть не час нагоди. У мене до вас два питання. Перше, ви хотіли поговорити про коріння комунізму. Чи могли б ви детальніше розповісти, на вашу думку, яким саме був комунізм для України? Я пробую це поговорити і писати. Дивіться, головна драма нашого регіону – це модернізація. Це дуже ємке слово, ємке поняття, але ви розумієте, коли я сказав. І це головна драма із 19 століття. Марксизм, включно з комуністичним виразом, обіцяв стратегію дуже швидкої і успішної модернізації. І ніколи цього не здійснив. Але для таких народів Україна, чи Білорусі, чи щось інше, може, ви знаєте, це не те за Кершим Крона, що таких керівників, мовно кажучи, Сталі, який має структурні обережні, про це писав. Вони не можуть модернізуватися через ці структурні обмеження, треба якісь додаткові мати, ну, підпор, щось інше, тим додатковим підпором, він каже, є ідеологія дуже важлива. Власне, теза, що в нашому районі частіше марксизм відіграв цю ідеологію модернізації. Не якась там, знаєте, капіталістична чи інша, не близь, власне, марксизм, подав швидку цю зміну. Часом це виконував тільки на короткий, на короткий, на короткий час. У випадку української був ще один випадок, дуже важливий. Що український випадок для таких народів України не дбали можливість також гарантувати національну незалежність і гуманітарну державу. Тому що, якби модернізація постановлення власне держави, от, власне, якщо ви читали Бачинську, пропускання читали, Україна Руденко, Бачинський перший, хто ставить тезу про політичну незалежність України. Він не марксист, він галицький марксист, з Львова. Його батько працював в Юра. Батько був священником. Як він каже логіку? Дуже проста. Він бере маніфест комуністичної партії. Ми якраз студентами що на цьому тижні дивилися, що Марс про це пише. Марс каже, перед тим, як пролетаріат є інтернаціональним, він має стати національним. Він має завоювати свою державу. І Бачинський сторону розглядає. Отже, завдання українців є приспішити світову революцію. Як навіть приспішити зробити Україну самостійно. Якщо не зробити самостійно, появиться українська буржуазія і українські потреби. І тоді Україна прискорить шлях до світової революції. В зв'язку з тим, власне, треба розуміти цей контекст 20-х років. Ви знаєте, це Шумський, Хвильовий, оця ідея загірбної комуни. Знаєте, що комунізм може бути стає великою мотивом, мотивацією, чи великою, яка може змінити життя до коріну українців. Тому треба очевидно розуміти, і ми це знаємо, що комунізм буває дуже різний. Це і слово, яке надто ємке, щоб покрити всі можливі там. Тобто проведе дуже різні явища. І в випадку України, власне, та не тільки України, Україна може бути найбільш важливий випадок. Україна грузинський випадок. Це те, що в випадку України формувалася ідеологія, логіка, практика національного комунізму. Дуже сильно. Багато історики кажуть, що вона була попередником тим, що була в 70-х роках, що пам'ятаєте, це югославський національний комунізм, італійський національний комунізм, французький комунізм. От, в принципі, та сама логіка. Тому я вважаю, що для багатьох людей і далі залишається ця ідея загірної комуни, власне, українські, тому що навіть дуже сильно специфічно українську та специфіку, національну специфіку, національного комунізму, так? Зондервебу. Ну, я не говорю, звичайно, бо очевидно про це речі, я не буду не говорити, це навіть очевидно. Бо одна справа те, що сталося, друга, що люди думали. Але це не національний комунізм український. Вряд чи можна уявити собі, що скрипник, який пішов до влади, організував би сам голод українського, розумієте? Слово не давали. Поки національні комісії були противниками того, що робилося. І
мабуть, знаєте, може ні, але, власне, де найбільше стали вам проблеми? Це з комуністами в Києві і в Львові. Тому що, власне, в них проводку ідею з ОДВ проводити. Але ця група була швидко розбита, хоча вона час до часу виникала в різних виявах, зокрема Шелеста, зрештою Дзюби, 60-х, і мало людей дуже сильно, 60-х дуже рівні. Навряд чи вона зараз проявиться більше, але думаю, що залишилося те, що є така дуже сильна потреба чи відчуття, що потрібно якоїсь такої, знаєте, української ліви. Українську ліву, яка має певну ідеологію модернізації в категоріях лівизни, в категоріях соціальних. Вона кажуть, в категоріях Кейнза, а не Гайк. А ви вважаєте, що ці українські ліві рухи, ідеї, партії, групи можуть існувати без виправдання, ну принаймні без часткового виправдання радянського минулого? Бо поки що, мені здається, головною пасткою для них було те, що вони рано чи пізно скочуються, там не все було так погано і тому подібні штуки, які фактично прирівнюють їх до Симоненка і Мороза. Я мав свідоцтво з українськими лівами. Я продукував такі інтерв'ю, з якими потім мене досі накритикували. Бо я власне казав, що якщо вони хочуть творити якусь добру альтернативу лівизни, то не мають показатися на когось такого, як на Бачинського, Хвильового чи Шульського. Розумієте? А не на Хрущова, Брежнєва чи навіть Леніна. І до них це якось не доходить. Я якось розмовляю з Лиховою стіною. На жаль, не виходить. І я думаю, що не знаю чому. Може, часом треба більше. Може, тому що, ми знаємо, лігерок завжди був нарцистичний. Тому що вони шукають свого манкаючи. Всіки, вибачте, так. Я говорю. Я думаю, коли говорю, чи навпаки сказати. Я говорю, поки думаю, так? Розумієте, це в мене процес думання, тому в мене це все складно йде. Проблема ліва є і те, що вони завжди шукають свого люційного класу. Не треба мати люційний клас. Ми навіщо цього не можемо, не думаємо цих категорій. Очевидно, для них це був робітничий клас, і українські люди — це український робітничий клас, чи навіть українські селяни. Що сталося? Що сталося? Вмер робітничий клас. Вмер робітничий клас зараз теж не існує за винятком. Тих, знаєте, провінцій Китаю, де виробляють айфони таке всі інше, він прийшов третій світу. Але не можуть на середній клас орієнтувати? Та власне про це йдеться. І зараз що шукають комуністи, чи там ліві? Вони шукають замінника робітничого класу. Це може бути колоніальні рухи, знаєте. Це може бути ЛГБТ. Бо треба когось, кого треба захищати, кого треба дати. Моя теза є, і це є теза, про яку я казав, що насправді у випадку лівих українських тезою має бути захисником, має бути вас, вашим захисником, прекаріату. Це, знаєте, групи, соціальні групи, яка одночасно є віковою групою. Людей, які не мають забезпеченого майбутнього. І це є новий клас, який появляється, про який зараз прийняти говорити, гейстанд, як такого прознаєте. І, зокрема, частина цієї групи не тільки молоді люди, а також біженці. Які стає все більше і більше світу. Не треба йти до Сирії, бачимо Україну. Тобто ми бачимо, як розвиток глобалізації і капіталізму, тому форму, якому є, без соціального захисту, перетворює людей, не то, що перетворює людей, забирає молоді будь-які надії на майбутнє, стабільне майбутнє. Тобто це прикрят, стан невизначеності. Я вважаю, що якщо б українські люди мали якось виражати інтереси, власне, ваші інтереси, власне, цієї групи, яка є незахищена, які, поляки це називаються сміттєві контракти, що ви знаєте, так, що є сміттєві контракти. Люди, які не мають на роботу в Польщі молоді, не мають жодного забезпечення. Тобто контрактики, вартість сміття. Максимальна експлуатація без соціального забезпечення. Знаєте, я думаю, що це зараз тут робиться, знаєте, це. І в значній мірі відсутність, власне, програми для цих верст, я вважаю, що це основи. Одною з підстав для тої хвилі фундаменталізму, яку ми зараз бачимо в усьому світі. Коли падає Угорщина, Польща, Брексит, Голландія, Америка. Це частина того процесу. Прошу, Івана.
Можна друге питання? Так. А вибачте. Ну, можливо, в Україні буде ще одна колись хвиля декомунізації, і як хоч, наприклад, зараз відбувається. Як ви вважаєте, які, можливо, помилки або прорахунки є в сучасній українській декомунізації, тому що їх може якось уникнути в наступному? Вона є нечесна. Вона є нечесна. Це очевидно для всіх зараз. Тобто, я дуже правильно розумію, що нечесна. Тому що борючись проти одного виду тоталітаризму, він мовчить про інший тоталітаризм. Інше не розуміє порядку. Тому що, що ми не говорили, як ми не говорили, у лупа має тоталітарну спадщину. Він треба чітко відмовитися. Натомість бачимо так, що навпаки, відмовляється від комунізму, а натомість притягається потихеньку, розумієте. Я не кажу, що треба засудити, знаєте, там, якусь радикальну чи іншу. Просто вважаєте, я маю тезу Лесика Руницького, мені дуже подобається, що це повторяю. Знаю, що всі речі, які вже було сказати, тому сказали Лесик Руницький. Він не сказав, що треба, з української історії викреслити комунізм чи націоналізм. Він був сам ліберал, так, як хочу бути. Він казав, що не мають місця. Мусить мати місце. Комунізм, націоналізм. Тільки при тій умові, якщо ми свідомі їхніх злочинів. Як ті, що їх сповідують, мушуть признатися на ці злочини. То ви будете не тільки гордитися за ці, навіть, там, ракети, чи щось таке, що послали в космос, так, спутники, і там, фільми знімали, а ви також будете свідомі тих злочинів, які вони робили, і бути відповідальним за ці злочини. То немає гордості без почуття визнання цієї провини. Власне, це яка така рамка, знаєте, яку можна включити. От. А я думаю, що про НУПА ми ще не почали говорити. Тобто ми почали про говорити, але якоїсь великої суспільної дискусії тут немає. І це, крім того, дуже є, ну, перше, це не чесно, а по-друге, це тому, що це, дивіться, реформи вимагають певної гуманітарної політики. І ця гуманітарна політика означає те, що мають бути якби не менше суспільні терття, коли робиш реформи, щоб відкривати більші фронти. Я вважаю, що така політика відкриває нові фронти. Тому що, самі знаєте, ви це бачили в кожному опитуванні, Бандера не єднає. Бандера роз'єднана. І далі роз'єднана. Залишилися, і зараз маємо зостання групи людей, які вважають, що Бандера був героєм. Але це зостання не проводить того, що Бандера є національним героєм. Бандера є регіональним героєм. Причому, що цікаво, якщо дивилися уважно, навіть в Закарпатті, в Буковині не герой. Він в Галичині і Волині. Центральна Україна зараз, тут перші кроки є, активно це міняється, зміщиться. Я вважаю, що нормальна політика мала б означати просування інших символів, ніж Бандера. І ці символи є. Я це показую, не можна тут показувати. Скажу, ви знаєте, що найбільше змін, яка сталася, ставлю до Путіна. Якщо хочеш багато Україну роз'єднати, говори про Бандера. Якщо хочеш багато Україну об'єднати, почне говорити про Путіна. Так само про Сталіна. Сталін, Путін мають той самий ефект. Як тільки починає говорити про Сталіна і про Путіна, то бачу, що вони все єднаються. Тобто не єднається, процес зразу виникає. І, зокрема, навіть це дуже важливо для мене, це дуже важливо. Як за останні 10 років в Україні виник консенсус щодо голоду. Зараз, тому що немає регіону з винятком частини Донбасу, який не вважає, що голод А був, де він був штучний, що найбільш важливо, щоб був геноцидом. Це не характер. То насправді ми маємо матеріал, ми можемо рамки, яких можна рухатися. Але ми чомусь ці рамки не вибираємо. З різних причин, які зараз не буду дискутувати. Тобто я вважаю, що чим добра Україна, це, знаєте, beauty of Ukraine, краса України полягає в тому, що вона завжди не є простою ситуацією. Вона завжди надто складною, і ця складність дуже добре, бо складність дозволяє певні маневри, певні вибори. Тільки треба до того, щоб хтось готовий цією складністю використовуватися як позитивом, а не як деструкцію. Пане Ярослав, таке питання, повертаючись до українських лівих, та й що їх так можна назвати. Чи не так себе називають? Ну, чи не здається вам, що саме, власне, їх проблема не тільки в тому, що вони не знайшли свій робітничий клас, але, власне, в тому, що вони трошки заражені, називаємо це постмодернізмом, французьким неомарксизмом здебільшого. Тому що, ну, будемо чесними, Маркса вони не читають. Ніхто не читає Маркса. Ви знаєте, що важливо? Національні комуністи Маркса не читали. Власне. Але чи не здається вам те, що вони, як власне Дженко говорить, те, що... Виниченко ніколи не прочитав маніфесто. Ні, Капітал ніколи не прочитав Виниченко, це точно відомо. Так, просто. Ну, Виниченко так, Виниченко взагалі писав більше, ніж читав. А власне, чи не здається вам, що вони більше на себе звертають увагу? На самих себе, таких, як вони, звертають увагу? Тобто
вони, як Джад сказав, що вони зацікавлені тільки в собі. Євгеній, ви змушуєте мене до оцінки, я боюся. Бо це оцінка буде моральна моральна особистість. Я тільки можу сказати, що діти середовища зазначені дуже нарцистично завжди. Вони люблять себе в своїй візні. І це викликає, подивіться, як на сили. Подивіться, як ця група, ці групи, це не є група, це явище, як вони сильно між собою потрібно. Знаєте, як вони між собою активно не розмовляють, що далі, тим більше. Знаєте, і це є трагедія. Власне, тому я кажу, ми тут розуміємося. Для мене одною з нормальних справ говорити по-новоліво це є чат. І в нас на цю книжку написав. За фраздова. Я весь час їх питаюся, ви джад читали? Ні, вони вважають, що джад це щось таке, знаєте. Це не комільфо. Це ж знати не просте. Я вважаю, ну що, якщо просте, то так і ситуація та буде. Я їх, ну скажу, я їх знаю особисто багатьох, вони дуже симпатичні люди. Страшно симпатичні. От, але щось не виходить. Андрій Кабалі, громадське радіо. Тут. У мене таке питання, ну, коли перейменували проспект Московський на Бандера, ви виступили якби, з такою серйозною критикою, ви говорили, що Бандера якби, роз'єднує Україну. То в мене таке просте питання, які символи, на вашу думку, я просто згадав, у вас була збірка есеїв про життя та смерть інші неприємності, де ви робили соціологічні. Дякую, я зрозумів. Ні, я вас перебив, скінчити питання, ви хочете мене говорити. Так, я просто пам'ятаю, в тій збірці ви наводили різні соціологічні опитування з приводу того, кого підтримують українці. От мені цікаво, які історичні символи об'єднували. Вчора просто Сергія Ждана питала, які на його думку, ну, історичні персонажі, він говорив, Лесі Українця, Шевченко і Франко. З іншого боку, дуже, ну, в Києві, наприклад, дуже багато, не чи Шевченка називають дуже багато всього, і виникає питання, окрім Шевченка, можливо, чи якісь такі символи? Найбільше об'єднує Хмельницький. Тому що Хмельницький дуже амбівалентний. Він добрий і для україномовних, і для російськомовних, розумієте чому, так? Він не бив на фігуру себе. Хмельницький плюс козаки. Хмельницький плюс козаки. Мазепа ні, але Хмельницький плюс козаки ні. Далі, fast forward, 30-19 століття. Франко Шевченко Лесь Українка. Без сумніву. Причому Шевченко найбільше. Шевченко найбільше це є. Голод. Ще не знаєш, що символ є, бо голод має антигерої для героя Сталіна. Ось які люди пов'язують голод зі Сталіним, то чітко консенсус. Голод був, Сталін негативний. І це те, що одна з пістових різниць ставлення між Росією і Україною ставлення до Сталіна. Очевидно, в Росії теж амбівалентне, але в Росії в Україні амбівалентне, в Україні негативне. Сказати так. Тобто ніхто в Україні не думає, ну я перепрошую, забагато кажу. Не то мало хто в Україні асоціює Сталіна з людини, яка підняла країну від Софії до там якої, знаєте, до космічної ракети. Чи мало хто вважає у першу чергу це перемога в війні. Сталіна татукують із голодом. І два нові символи це Жадан і Бакарчук. А перед тим спортсмени. Це є, це банальний націоналізм. Коли, знаєте, націоналізм не є якийсь там, скажімо, ну, розумієте, що там якась ідеологія чи інша. От. Я вам прошу приклад, журналісти дуже добре знаєте. Якщо будете за кордоном, Австрії, поляки це треба робити також. Вони від 6-8 години тоді заключають і нічого не показують, крім краєвидів своєї країни під музику. І переключають, що це, скажімо, зараз є Альпи, Тіроль, Гідель. І це 2 години йде, знаєте, без нічого, крім музики. Це так званий банальний цинізм. Коли ти звикаєш до контуру своєї країни. Вмієте? Я вам дам один приклад. Ви молоді, щоб це пам'ятати. Звідси ще народилися, напевно. Спроби впровадження символіки національної, тризуба синьо-жовто-прапора гімну, яка на величезне сприйняття в Україні, зокрема, на півдні на сході. Знаєте, коли сталася радикальна зміна, коли схід і південь прийняв гімн і прапор? Коли Оксана Баюл виграла першу золоту медаль на Олімпійських іграх, на 4-му році, так і символ її перемоги підняли прапор і заграв гімн. І він зразу перестав бути націоналістичним та національним. Тому що просто символ спортивної перемоги. Розумієте? Ми не повинні нехтувати цим банальним націоналізмом. Націоналізм рок-співаків, спортсменів,
серед тих, які ми включаємося в якийсь такий от успіх. Прошу. Повертаючись до розмови про українських лівих, ви сказали, що учасники дискусії про українських лівих часто забувають про Лінченка, про Кирилова. А я не певен, що Кирилий був би лівим надалі або комуністом, і потрібно говорити про комуністів навіть. Він надалі був би комуністом, якби пережив 30-ті 40-ві роки. Вам, як ви думаєте, проводячи декомунізацію в Україні, потрібно відштовхуватися від тези про те, що комунізм повинен бути заборонений як ідеологія, як нацизм? Ну, до порівняння. Я не знаю відповіді. Я сказав би так, але я думаю, з другого боку дивляться, в Чехії комуністи, які завжди дуже бувають, якісь інші, як їх заборонити, що сказати, розумієте? Де це межа? От. Як заборонити комунізм, щоб не лишати, можливості для хвилювого? От про що робиться. Знаєте, національний комунізм треба забороняти чи ні? Якщо ми забороняємо символи комунізму, то ми маємо заборонити Скрипника, Шумського і хвилювого також, правда? Неминуче. Так само, як Роздольського. Це ж є. Тобто я не бачу цього, не бачу цієї грані, де вона є. Знаєте, очевидно, ну, інший випадок. Ну, те, що я не знаю, це те, що зараз готувала група з БПП, і здається, це що не прийшло, вони це готують. БПП хоче зробити додаток, ну не БПП, група депутатів з БПП хоче зробити додаток ставлення до УНУПа. Тільки ті визнаються учасниками визнаної боротьби, які не щинили тяжких злочинів. Щоб стати кваліфікацією, які не чинили тяжких злочинів, то і комуністи також можуть розуміти. Тому що тобто Хвильовий, Скрипник і Шумський не є злочинцями, а є жертвами. Ну, розумієте, про що це? Тобто я думаю, от треба заборонити, але треба залишити таку кваліфікацію, який би Хвильовий залиш міг би бути в ордоні української зброї. Прошу. Але дівчина теж не вщує тяжких злочинів. Прошу. Дівчина також. Я говорю приклад. Дівчина Мінцюком вміщається. Дівчина також вміщається. Чому ні? Єврейські, очевидно, всі інші знають, де вчинив злочин. Але дівчина, ну, знову ж таки, можна говорити про щирість дівчини. Знаєте, чи йому справді ні, чимось вдавати для доживання. Але мені важливо не дівчина, ніж Хвильовий. Тому що Хвильовий більше, раніше, і дуже, ніж дівчина. Звичайно, ми не маємо ті проблеми, що маємо зберегти. Забороняючи комунізм, ми не забираємо течину. Забираючи комунізм, можемо забирати Хвильового. Оце різниця. Прошу. Вікторія, школа журналістики ОГУ. Серед тез, які ви написали нам, щоб ми з ними ознайомились, була така фраза, що подолання минулого не можна досягти корекції історичної пам'яті. Скажіть, будь ласка, як ми можемо подолати це минуле? Політичні реформи. Перехід в режим відкритого доступу. Це довго описувати, легко сказати, скажімо так. Вони словом, коли партії формуються за закритими списками, це закритий доступ. Для мене найбільш, скажімо, сигналом був важливим, коли на списку БПП опинився син Порошенка і жінка Луценка. Все. Коли мені самому запропонували 2007 списком партії БПП. Я відмовився. Чому? Не тому, що я не хотів, звичайно, але тому, що списки формуються закрито, телефонно. Розумієте, що це є? От поки це не буде знищено, це тільки приклад. Принцип закритих списків дуже багато. Звичайно, дуже багато з тих років зробилося. Виконання цього принципу. ЄЗНО вели, так, що вважаю, це просто перехід відкритого доступу. Ми вертократні, так? Вибрали певні посади за списками. Маємо партію Самопоміч, яка, в принципі, робить праймеріс. Розумієте? От, але очевидно, що цього що недостатньо. От так рахується комунізм. Тому що комунізм за означенням є одною з підвидів закритої системи. Причому дуже злочинної системи. А все-таки це закрита система. Тому не тормозом. Можна більш радикальним тормозом, тому що це найбільш мір закритий, як тільки можливо. Бо це тоталітарна закритість. Так само, як фашистський процес. Крім нас є люди, які залишаються з радянською свідомістю, яких ми не можемо таке, ну, навряд чи зміняться свою позицію. Я не розумію, що тобто, крім люди, тобто ці
люди, які залишаються з радянською свідомістю, якими вони є для нашої країни? Тобто, чи може бути те, що от, вони залишатимуться і надалі з такою думкою, не міняючи? Не будуть менше фінансово, але все про думку. Що ви пропонуєте їх розстрілювати? Якусь заповідник їх давати? Не будуть тут, вони з нами будуть жити. І дуже довго. Єдине, що треба робити так, щоб ну, їх хтось перед чином зробити забезпечити місце життя тут. А зробити, не розвивати їх так, щоб вони не проходили в активний стан. Розумієте, тобто не входили, не диктували, не були тут змобілізовані більш меншість, яка є тягаром для самої країни. Ну, дивіться, може так скажемо, що ми зрозуміли, ми цього розвиваємо на спільну руку. Я все зговорю метафорами, чесно, бо я їх теж можу нічим так говорити. Якщо Україна має бути схожа на той, не той літак, який піднімає шасі, піднімається повітря, так, це симптопатичний реформ, то ми повинні подбати так, щоб не існувало людей, які би нищили аеродроми. І з ці полоси, з яких збирається літак. Розумієте? Нехай вони будуть, вони цілком існувати своїм латентним там, комунізмом чи щось інше. А нехай цей комунізм не переходить в активну форму, і агресивну форму, коли вони впливають негативно на країну. Що дуже важливо також є, ви це бачили за останнє опитування. Ця група є дуже різна, дуже різноманітна. Насправді група тих, які сумують за Радянським Союзом, є набагато більше, ніж прихильників комуністичної пропаганди. Набагато більше, якраз більше. Ви це бачили, так, на базі опитування? Тому що дуже багато цих людей, майже половина, яка сумує за Радянським Союзом, одночасно вважає, що голову нацизму. Оце амбівалентний стан. Це амбівалентний стан, який справді в великій мірі є такою певною м'якою подушкою. Вона дає певно, це пільність не треба переховувати в цьому, знаєте, стану цей агресор. Тому ми радше можемо дивитися адресно дуже. Дивіться цю групу, знаєте, оголошувати зразу таку єдину соціальну групу. От, правда, ця група існує, пробувати, мовно кажучи, розбити, шукати себе, хто є нашими союзниками потенційно, а кого треба ізолювати, нейтралізувати. Знаєте, це є. Але очевидно, оскільки ми вибрали спішкар демократію, ліберальну демократію, ми нічого з ними не можемо зробити. Ми не можемо позбавити громадянства, ми не можемо взяти заповідники, ми не можемо їх постріляти. Хоча часом, звичайно, хочеться, але не можна. Ну, якщо доходить дуже сильно, ми повинні не прочитися. І власне, у цьому полягається ідея примирення. Примирення з тим, з ким тобі не подобається. Ти мусиш прочитися з тим, з ким тобі не подобається жити, але ти мусиш жити, тому що ти розумієш, що це є заради якихось інших стратегічних цілей. Доброго дня, Сергій Грушевченко. От з того, що ви кажете, здається, що ніби от історична політика і загалом реформи, модернізація саме в такому демократичному дусі, вони перебувають досить такі бінарні опозиції один одному. І чому не можна якось ну, сумістити? Тобто, я, власне... Я не сказав цього. Я сказав, що ця політика, яка зараз проводиться, може бути бінарною. Може бути бінарною опозицією. Я вважаю, що завжди є місце і спосіб для розумної історичної політики. Я більше вважаю, що кожні реформи мають супроводжуватися гуманітарною політикою, в основі якої має бути розумна гуманітарна політика, яка, зокрема, в першу чергу веде до поєднання, до примирення, до створення суспільного консенсусу в час реформ. Розумієте? Тому що дуже тяжко робити реформу в ті часи, коли немає консенсусу, або консенсус зникає і проростає антагонізм. От про що мені йдеться. Я вважаю, що ту політику, яку робить зараз В'ятрович і інститут, потенційно веде до відкривання ще одного громадянського фронту в Україні. І в той час історичний парад. Фронт історичний парад. В такому разі ви любите дуже проводити приклад саме з повоєнною Німеччиною, з політикою мовчання 50-60-х років, за канцлер Штайденау, Райхарта, яка була досить потрібною, адже велику частину держапарату там складали колишні члени НСДАП. Те саме було в Італії, там тут лише в 97-му році програмі історії в школі з'явилося згадування про долучення широких мас населення там, ну, фашистського режиму населення. Власне, в Україні якась концепція така окремо потрібна. Тобто ми розуміємо, що мовчання у нас не вийде. Тобто ви там згадуєте також в праці 26% про три концепції британську, німецьку і іспанську, кажуть, британська найбільш прийнятна. Кромвель і Карл І стоять пам'ятники в одному місці. Це тулись Карлівську з пам'ятниками. По-перше, вважаю, що амнезія була б ідеальною політикою на час реформ. Але вважаю, що вона вже неможлива з двох причин. Перш за все, тому що Росія не дасть ніколи нам помовчати. Росія завжди буде підглядати теми історичні, тому маючи на увазі, що Росія досить мас-медіально присутня, це просто неможливо. Коли Іспанія робила свої реформи після Франко, Франція не казала їй, не друктувала їй мови історичної
політики. Чи Німеччина, Америка адаптували політику. Тобто це було, розумієте, ніхто не почався по насенсі. Спочалося інше, але не такі речі. А друге, хочу сказати, що насправді кожен уряд, який в Україні, пробував робити амнезію. Протувати амнезію. Значною мірою це було за Кравчука, дуже сильно це було за Кучма. Я просто один приклад дав. Голод. Про голод старалися активно не говорити. Активізував голод тільки Ющенко. А по-третє, я вважаю, що ми вже втратили цей шанс на амнезію, тому що 25 років вже пройшло. Розумієте, умовно, кажіть собі, це 20 років Аденауера, так уявіть собі. 45 плюс 25, це що виходить? 70 років, так. Тобто я вважаю, що лишилося, тобто я не вважаю, що амнезія вже можлива. Тобто вона вже була. І нас таки дали якісь певні можливості, бо стабільність була. Я думаю, що зараз інше завдання є. Зараз завдання те, що у нас нарешті виросло нове покоління, яке має привілей бути більш емоційно заряджених на ці теми. Тому що родилося пізніше, розумієте, немає того, скажімо, чуття, що ми маємо, тому що це дуже, це наше життя. Ви ж цього не маєте. Власне, це, тут і схоже з певний німецький приклад. Тому що німецький приклад ініціювання історичної пам'яті це було поколіннєве. Це покоління 68 року. Питання, чи скажемо, чи ваше покоління зараз готове це робити? Я не знаю, але це відкрите питання. Тому що я вважаю, що в значній мірі зміни спиться лише поколіннєві зміни. Цілком можливо, що ваше покоління буде певному істрічно. Дар'я, школа журналістики УКУ. Ми сьогодні розмовляли про те, що в Чехії, коли в Чехії відкривали списки з агентів секретних служб, які допомагали комуністичному режиму. І моє питання таке, чи є у вас відповідь, чому у нас такого не робили? І якщо їх зараз відкривати, чи є то сенс? Ви не боїтеся почути щось про свого батька, що ви хотіли почути? Але ж там теж... Але як можливо катарсис без цього? Ну, тобто всі передні спікери... Я не знаю, як виставляють, можливо, катарсис. Питання, чи треба катарсис? От Волинь, фільм Волинь. Головна ідея режисера, що це знято не до катарсису. Я не бачу катарсису. Але мені здається, що це якраз маніпуляція. Цей фільм Волинь, це не є про катарсис. Ви так думаєте, він так каже, що він. Він каже, він думає навше. Каже, це катарсис. Українці мають подивитися, і в них має така почуття сором і катарсис. Я не бачу цього катарсису. Я вважаю, що катарсис зловживається почуттям. Я не бачу. Навіть, наприклад, катарсису, що так хрестю. Чи спину катарсису? Німецький? Німецький не видіти. Кажіть, про що я почнемо спередити? Я думаю, що потрібні такі, мені здається, що найкраще це принцип дисидентства, що життя за правдою, тобто правда не може зашкодити. Навіть якщо це викличе якийсь скандал, без скандалів не обійдеться, тому що всі через це проходили, суспільство, мені здається, треба розробити механізми проти маніпуляцій цієї інформації. Я з вами, це добре, що ви кажете, це добре ідея цініше. Але перш відкриті щось одне. Я знаю одного дослідника дисидентського руху. Він каже, боронь Боже, щоб кидалися архіви дисидентів. Тому що дуже багато ефірів зразу поблінуть. Це одного другого року. По-друге, подивіться на Мироновича. Чи Мироновича готовий когось засуджувати? Він готовий засуджувати комунізм, без сумніву. Він готовий засуджувати комунізм. І дуже жорстко. А він готовий, не хоче засуджувати окремих людей. Але ми зараз насправді, дивіться, проходимо це саме. Людей побивали на Майдані. Та потім нам пообіцяли, що їх пустить. Ні, я кажу про те, що зараз відповідальність перекладається на режим. Так само, як тут відповідальність перекладається на ідею. Отар, я конкретно звертаю. Є злочин, і злочин конкретно карати конкретних людей. Все, крапка. Ми би мали справу, ми би мали шанс вийти. Ми могли покарати Кагановича. Бо це був дуже добре. Каганович жив до якогось 94-го року в Україні. Прошу? 91-го. За місяць до розвалу Союзу. Ну він же дуже довго. Ну не знаю, може ще хтось, знаєте. Єдина, яка дійсно була радикальна і відповідальна за це все, навіть не могли це зробити. Але чи маємо карати когось, я не знаю, розумієте, про що мені йдеться. Є дуже великий ризик. Дуже великий ризик. Я навіть не знаю, що сказати, чи ризик, чого це є. Це навіть не порушення якогось там концерту, щось інше, це щось інше. Це дуже глибокі моральні проблеми. Тому що ми входимо в роль судів для людей, які робили дуже складні вибори. Вибір життєвий, дуже часто з власної волі.
От я цього дуже боюся. Але це що, це... якщо кажу, чому я це кажу? Бо це дуже боявся Міхній, це дуже боявся Діренко. Це ми сказали. Не було категорично проти, власне, відкриття, мимо того, що не було дисидентів, які страждали. Вони найбільше боялися цих відкриття, тому що це виживати як політичний інструмент. Тому що уявіть собі, добре, уявіть собі так, ми говоримо про комунізм, правда ж? Моя теза, що в Україні був один з найгірших, найдикніших форм комунізму. Може, на рівні, скажімо, з Китаєм і Східною Німеччиною. Уявіть собі, стільки людей співпрацювало. З вибору, не вибору, такі всі інші варіанти. І що ми відкриємо, коли ми відкриємо ці документи? Яка це буде катастрофа? Може проста, знову таки, я не вживаю моральних оцінок. Моральні оцінки я не можу вживати, мені про щось інше йдеться. Дивіться те саме я, можна навести приклад. Ефект електронної декларації. До чого він привів? До втрати недовіри. Останніх остатків довіри, яку ми мали до свого політичного класу. Чи можливо робити реформи, коли немає недовіри до свого політичного класу? Маємо повну фрагментацію зараз суспільства. От для мене стратегія завжди є різниця між тим, що хочеться робити, і тим, що треба робити. Хочеться, очевидно, робити певні моральні речі. От. Але я найбільше, найменше особисто хотів би вступати в ролі судді, судді осудження. Слухайте, в мене питання вчора ставив Вітровичем. Ми дуже багато говоримо про засудження комуністичного минулого, радянського минулого, водночас плекаючи через певні інституції чи через певні дискурси образ українців як нації жертви. Так? І я так і не отримав відповіді на це питання, я його відповідно адресую тобі. Чи можемо ми адекватно осмислити комуністичне минуле і цей період 20 століття, не визнавши власних провин? Я говорю про Голокост, я говорю про Волинь, і що дуже важливо, я говорю про радянську колаборацію і, зокрема, про участь українців в Голодоморі, власне, українців етнічних, та, які складали велику частину каральних органів і так далі. Чи можлива адекватна оцінка радянського комуністичного минулого без визнання своїх провин, власне, в тих процесах? Тут дякую. Власне, тут би мав бути катарсис. От, власне, в цих моментах мав бути катарсис. Коли ми розуміємо, що немає морально досконалих виборів. Мені, це теза не моя, це теза Міхніка, яка мені дуже подобається. Світ не білий і не чорний, світ є сірий. Демократія сіра. Навіть вони подобаються своєю сірістю, але вона функціонує саме тому. Розумієте? От, власне, розуміння, що злочинці були і по тій стороні. Яку б ти сторону не вибирав, ти сюди вибирає злочинну сторону, якісь ті чи інші міри, знаєш? Оце для мене дуже-дуже важливо. Відповідь очевидна. Єдине, що я просто не знаю, коли українці до цього прийдуть. І що для цього потрібно. Ну, моя надія, що це покоління може зробити мене. А це зробити. Особити Волинь, Голокост і всі інші. Це починається, але це просто неминуче. От. Я просто не бачу зараз той для них стане, як це може зробити, через те, що війна, інші речі, знаєте. Ви розумієте, мене правильно, мені противно, я сам собі противний. Тому що через війну мушу мовчати про певні речі. Я знаю, що від цього трачу морально і такі всі інші, я маю іміджові втрати, але я просто мушу собі не ставати на горло і просто певні речі не говорити. От. Я не знаю, це морально чи не морально. Але з боку, я вважаю, що особисто для мене це є мій особистий вибір, якого я буду притримуватися. Чи є в когось ще питання, друзі? Я дуже себе незручно чую зараз. Ви зрозумієте, що це. Я тут чую себе дуже незручно, тому що ви на мене це відчуваєте. Я не чую певності під ногами. Ну, ми десь так само, напевно, ви не хвилюєтесь. Ні, просто я кажу, що ви не розуміли, що я зараз таке, що не договорити, знаєте, щоб втратити вас очі. Я вирішую проговорювати ці речі більше. Прошу. А власне ремарка щодо стосовно катарсису публікації документів. По-перше, наші чудові архіви СБУ не працюють і допуски не робляться так швидко, як говорять. Це так, просто ремарка. А друге... Але їх можна відкрити. Так, вони ж відкриті, але щасти вам знайти щось там. Це перше. Друге, нещодавно, мені здається, десь тиждень тому я не можу знайти точно дату першої публікації, тому в Росії публікували
меморіал публікував, кадровий склад НКВС на 39-й рік. З усіма змінами до, на основі досліджень кадрового відділу, звільнення, прийняття на роботу. І це неприємно пройшло. Тобто меморіал, я не знаю, чого намагався добитися меморіалцем, але це люди, яких вже нема, напевно, в живих якнайменше 40 років. Ті, що працювали в НКВС на 39-й рік. І люди просто не побачили в цьому не просто нічого доброго, вони побачили логіки в цій публікації. І це просто пройшло і пройшло повз. Тому я не знаю, чи може бути тут якесь звільнення від якоїсь поганої емоції. Дивіться, що я хочу сказати вам випадку. Якщо ви дивилися склад, скажімо, тренерних органів НКВД, КПРС та всі інші, ви побачите дуже багато українців. Дуже багато. Диспропорційно багато українців. Але якщо ви подивилися склад дисидентів, ви теж також попали диспропорційно велику кількість українців. Українці були диспропорційно і там, і тут. І це ще раз нам показує, яка насправді складність української історії. Власне, чому? Я весь час покликаюся на цю працю Яна Кубі, яку вони не читали, варто прочитати. Варто мраджу прочитати, навіть в інтернеті. Ян Кубі, це професор Азовського університету, який зробив порівняння дослідження історичної пам'яті. Історичної політики пам'яті в колишніх посткомісичних рік. Де він... Це дуже складна аналітика, знаєте, він американський політолог, американський політолог, вони не говорять деякі, а вони рахують. Там певні схеми роблять, за комп'ютер дають якісь інші рахують. І вони в кінці порахували, розбили всі країни на певні групи за типу історичної пам'яті. Який його головний висновок? Це дуже важливо. І каже, Україна не вміщається в жодну групу. Україна настільки складна ситуація, що в жодну групу не вміщається. Тому не можна за означенням брати копі-пейст з будь-якої моделі і вживати для України, тому швидше Україна потребує власну модель. Але я би ще, знаєте, повторю цю тезу. Власне, я вважаю, що складність українського випадку є одночасно перевагою. Тому що складність завжди залишає місце для розмов і для шукання якогось маневру і консенсусу. Для мене ключове поняття є консенсус. Бо це дуже важливо. Суспільний консенсус. Тому що, знаєте, повторюю цю тезу, яка не є моя стара, що громадянська війна є надто великий люксус, що Україна могла себе не дозволити. Відкривати ще один фронт, особливо в тій ситуації, для мене дуже-дуже загрозливо. І про консенсус. Знаєш, є така байка про історію Львова, через які фігури ми відчитуємо історію Львова. Данило Галицький, Степан Бандера і Василь Куйбіда. Між Степаном Бандерою і Василем Куйбіда. Василь Куйбіда – це перший мер Львова часів Незалежної України. Так? Тобто і з цієї історії випадає що? Випадає весь радянський період. Якщо ти говориш про консенсус, я стараюся зрозуміти це питання. Як каталогізувати радянське минуле? Що лишити в минулому, що забути, загубити, так? А що мало би в той чи в інший спосіб, з тими чи іншими рефлексіями перейти в час сьогоднішній? Як це робити? Чи це можна зробити? Дивіться, є прості способи. Хоча не знаю, чи в Львові щось просте можливо, чи в Львові щось можливо. Скажімо, є певні сили радянської доби, які каталогізуються. Герої з двома зайцями, так? Які дуже радянські. Розумієте, що на фільму він це є. Він не нейтральний. Скажімо, Васюк, якийсь такий радянський, але нейтральний спосіб існує, так? Є певна ножина, завжди шанс певна на маневру, той самий же хвильовий, хоча не знаю, що в кінському випадку він буде відомий. Той самий Роздольський, який в Україні зовсім не працює. У Львові зовсім не працює, так? Хоча дуже знаний марксист, але більш знаний марксист світу. Я може інакше скажу, знаєте, я це дуже добрий приклад люблю особисто, дуже вдушевляє, щоб ви розуміли, про що я говорю. Я десь 2 роки тому зустрівся в аеропорту з Яном Гросом тим самим. От, він їхав з Москви і дуже збуджений був. Тобто зустрілися, знаєте, вниз. Він каже, уявляєш, до чого дійшов світ. Я, каже, польський єврей, американський професор. Я виступав в Московській вищій економічній школі, я мусив захищати Бандеру від російських професорів, російських студентів. Розумієте? Я хочу звернути увагу, в 2014 році є прекрасна дискусія в Jerusalem Review of Books між Коско Гербертом, і який, може, знаєте, може, не один з провідних діячів солідарності, головний єврейський діяч солідарності, Коско Герберт, і викладачем їдишу в Мінському університеті Девідом Кацом, де Герберт каже, що українці мають право на Бандеру.
І що ми повинні бати Україну мимо того, що не мають бандери. Знаєш? Тобто оце для мене це складні ситуації. Розуміючи складні ситуації, разом з тим приймати цю сірість і одночасно розумієш, от це хочу сказати. Оце. Ми повинні уникати, як ви знаєте, о, бандера, значить ми не помагаємо українцям. Я боюся, це навіть звозиться до дихотомії або-або. Оце я найбільше боюся. До дихотомії або-або зразу порушує концептус. Але як зробити і? Ну є можливості, ж кажу. Бакарчук молодший. Віце, що Бакарчук говорить зараз? Він говорив на мас-медіа в травні, правда ж? Так, та на форумі. Бакарчук дав тезу. Причому думаю, що коли це звучить ось так, не Грицяка, а Чепелинського, а Бакарчука, це приймається, як певно, знаєш, меседж більш сприятливий. Для мене дуже важливо ті ситуації є, що у нас на добі два найбільші ідоли українського зараз сучасного світу, Жадан і Бакарчук, говорять майже той самий мовою. Мовою консенсусу, мовою небажання судити когось іншого, мовою, як це Кіп'яніс сказав, я теж назвав, він теж дочисла, що чоловік він би не хотів жити в державі, який збудував Бандеру, а не розуміє, що Бандера є не національний герой. Оце, знаєш, оце, шукання це і. Бандера тоталітарний діяч, таке інше, ми цим чужі, але я розумію, що Бандера належить українській історії, як це каже Ян Прос чи Коска Герман. Оце є приклади, але це приклади вимагають більш складнішого способу думання. Можна і більш моралізаторського, ніж просто засудження. Ну, я думаю, це добра є тема, щоб ви поставити на ній крапку, бо і завжди краще, ніж або-або. Ви знаєте, що це моє життєва філософія. Так. Завжди кажуть, ну я або-або. Я боюся страшенно. І вас застрають. Бійтесь ситуації, коли вас ставлять або-або, коли ви питають, кого більше любите, батька чи матір. Ви спробуєте і батька, і матір. Просто сказав, що шукати в рамках не або-або, а в рамках і. Ми тобі дуже дякуємо, Слава. Дякую, що ви терпіли. Я насправді не маю готових розв'язок. Щоб ви розуміли. У мене зараз та ситуація, що я все більше не розумію, що робиться в світі Україні. Я це визнаю. Я більше розумію 2 роки тому, я є розумний. Але дуже важливо, що бажаю знайти тих солдати, які йдуть і співають. Так? Так само нам це дуже важливо. Нам зараз треба думати, говорити, поки ми думаємо, і думати, поки ми говоримо. Це речі вам мають дуже сильно проговорити. Дякую. Дякуємо.